На цій кухні старша Тетяна. Це її будинок. Жінка професійний кухар з багаторічним стажем. Вона координує дії та задачі подружок. Тут у нас тістоміс, в якому ми заділяємо тісто. Тут у нас розкатка йде і видавлюємо. Тут переносимо далі, варимо. Отаке зажарочка варимо. Заходимо сюди, тут дівчатка дві ліплять. Сьогодні тут задіяні 4 жінки. Сьогодні у нас картопля з печінкою, вишня. Зрази картопляні. З грибами. Поняли, да, картошку делали, туда это самое залепляли, а потім обжарювали і все слаживали в латочки. Ще солодкі млинці, вареники з вишнями. Протягом дня процес тут беззупинний. Туди не можна побалакати. Якби хотів, так не дадуть. Ми вчора делали. Без 10:09, как начали, и закончили до 4:30. Это мы целый день вчера были вот в такой суматохе, быстрее торопились все это дело. Там жарится, там шкварится у нас. Помішуючи чергову партію вареників, Тетяна розповідає, що на цій кухні для українських бійців готують від самого початку війни. Коли неподалік її села стояли наші оборонці, жінка готувала по 80 порцій обідів на день. Зараз домашню їжу відправляють на інші позиції військових. Вареники з картоплею та шкварками, село Лімани, Миколаївська область, Галіциновська громада. Її число. Вареники або інші вироби тут не рахують поштучно або десятками. Все вимірюють відерцями. Зараз на відправку готують понад 10 п'ятилітрових відерець з їжею. Вареники смачні з картоплею чисто. Ми підписуємо, щоб хлопці знали, хто що з чим. Що хто захоче. А тут зрази з грибами, картопляні з грибами. І блинчики з повидлом. Через беззупинне використання плити її разом з робочою поверхнею кухні довелось замінити на нову, посміхаючись, розповідає господарка. Для Збройних сил України не шкода, підсумовує жінка. Продукти для страв купують власним коштом, допомагає громада, зокрема самі жителі Лиманів. У нас є свої продукти, але так як ми отримуємо гуманітарну допомогу від різних волонтерських організацій, то завжди я знайду можливість поділитися борошном, поділитися крупами, поділитися олією. От сало, правда, їм віддала те, що житель села подарував. І тому ось таким чином ми дружно ліпимо і допомагаємо нашим захисникам. Кожен шар вареників перекладають під жаркою зі шкварками, цибулею, щоб вареники не злиплися та, прибувши на місце призначення після розігріву на пательні, були наче щойно приготовлені. Бійцям смаколики відправлять 13 січня. Повезе волонтерка. Окрім вареників свої, які необхідно хлопцям, от, але просить, каже Федорівна, каже, щось би домашненько. А домашнє – це в нас вареники, пиріжки, зрази. Тому дівчата наготували. Наготували, і хлопці, чесно, хлопці, куди вона повезе, я знаю кому. І вони будуть раді, і вони обов'язково нам передадуть привіт. І ще краще будуть гнати орків подалі. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини, Миколаївщина.